На порог скакала, гостей созывала. Гости услыхали, быть обещали. Гости на двор, кашицу на стол. Этому дала, этому дала, этому дала, этому дала. Кума-пушенка, он по воду не ходил, дрова не рубил, печки не топил, каши не варил. Нагородна зброя від Міністерства внутрішніх справ та Міноборони знаходить все більше нових власників. В Україні в якості нагороди силовими відомствами за роки незалежності роздано понад 40 тисяч стволів. Окей, я вірю. Цілком можливо, є люди, які точно зробили щось хороше і не завжди варто говорити про них. Ви будете знати, кого я нагородив. Чи не будете? Вам легше точно не буде. Нагородну зброю я вручав і буду вручати. Це повноваження міністра. Але деякі прізвища власників іменних вогнепальних подарунків, які з'являються у пресі, трохи дивують, бо вони мають стосунок не до МВС чи Міноборони, а до іншого міністерства. І от про них хотілося б поговорити. Нагородну зброю також отримала кума генпрокурора та Марини Порошенко, дружина міністра інформаційної політики Яна Конотоп. Працює ведучою на П'ятому каналі. Тепер вона власниця жіночого ПСМ. І за що ж їй така честь від міністра оборони? Пістолет пані Конотоп отримала до власного дня народження. За визначні заслуги в зміцненні обороноздатності України, зразкове виконання службового обов'язку та виявлені при цьому честь та доблесть. І тут я погоджуюсь. Адже бути кумом Порошенка – це велика честь. А дружину пана Стича – неабияка доблесть. За це її нагородили спершу в Міноборони, а потім в МВС. І тепер у неї два пістолета. Як у справжнього ковбоя. А от кому не пощастило в цьому випадку – це панам Авакову і Полтораку. Сам собі пістолет же не подаруєш. Тому ми пропонуємо дати можливість іншим міністерствам вручати іменні подарунки. Іменний качан кукурудзи від міністра аграрної політики. Іменний набір вологої постільної білизни від міністерства інфраструктури. Ну і, звичайно, іменний букет від міністерства охорони здоров'я. Ні, від них треба щось інше. Що-небудь іменне від букету.